Питання, яке мало би стояти першим, а хто ж злочинці стоїть останнім? Дякую. Значить, повернусь, бо це в контексті цього питання, до питання Олексія Касабурського. Я другий раз намагаюся зв'язатися з цими людьми, вони приходять, кричать тут і вилітають звідси. Я не можу їх упросити, що лишіться ж тут. Є слідча оперативна група, є прокуратура, є незалежні слідчі. Вони нічого не слухають, де втікають. Сьогодні сказали, ну я з вами не можу домовитися, кінці-кінці ви сказали, що я з ним, підождіть, ну тоді я вас слухав. Кінці-кінці один з них сказав, ви з ним ділите гроші, послухайте. Мені Касабурський точно такий, як і всі, і за те, що ви сказали, він безумовно має термін ув'язнення мати, такий як доктор Пі, 100%. Розумієте чи ні? І я буду підтримувати це до кінця, але ви маєте тверезо йти до цього. Якщо тільки кричати, я вам аналогічні варіанти можу нагадати. Були, коли треба було потушити Ігоря Брошука, влетів сюди наш голова, потушив його. Коли Кучерука треба було перед виборами по цьому, по Кастополю, там робилися такі самі акти. Послухайте, ну це ж, давайте приймемо одне, це я звертаюся до громадськості. Усвідомимо, нас сиділо тут 80 негідників. Одні грабували, а другі дивились і мовчали, як грабують. Якщо у вас Касабурський зумів стільки зробити, зрозумійте, скільки робили очільники обласної ради, очільники обласної адміністрації, скільки робили начальники управлінь. І зараз нікому виходить не цікаво розслідувати це і дослідити. Ніхто не приходить з матеріалом. Звичайно,